В якийсь момент в далекому минулому предки сучасних рослин зупинилися на смішній зеленій молекулі, яка допомагала їм створювати їжу, використовуючи сонячну енергію. Ми точно не знаємо, звідки взялася ця молекула і чому вона зелена. Я маю на увазі, що чорний колір був би, очевидно, кращим у поглинанні усіх кольорів світла. Проте той факт, що практично всі рослини на Землі усе ще використовують хлорофіл, має означати, що для цього є більше причин, ніж здається на перший погляд. Рослинам потрібні поглинаючі світло молекули, такі як хлорофіл, щоб зробити лише дві речі. Перше – захопити сонячну енергію, і друге – перенести цю енергію до інших частин листка, щоб вони мали паливо для виробництва цукру. Виявляється, що наявність світлопоглинаючих молекул, які погано поглинають певні довжини хвиль світла, не є насправді дуже важливим, оскільки молекули хлорофілу не знаходяться на поверхні листка, а рівномірно розподілені по всій його товщині. Це дає листку можливість поглинути більшість потрапляючих на нього фотонів світла. Наприклад, навіть якщо молекули хлорофілу погано поглинають зелене світло, їх шарувате розташування дозволяє листку вловити до 80% зеленого світла. Фактично, якби листок поглинав усе зелене світло лише поверхнею, то це загрожувало б надмірним і занадто швидким поглинанням енергії, що викликало би рослинний еквівалент сонячного опіку. Ще один плюс захоплення енергії в розподіленому вигляді в тому, що при поглинанні енергія одразу ж розподіляється, немає потреби транспортувати її по усьому листку. І це добре, тому що справжня робота тільки починається. Використання сонячної енергії для приготування цукру з води і вуглекислого газу. І це те, що хлорофіл робить блискуче. Інші клітинні кухні, як у цих пурпурних бактерій, теж можуть виробляти цукор, але не настільки добре, як зелені. Усе тому, що зелена фабрика з виробництва цукру менша за розмірами, що робить їхнє будівництво менш енергозатратним і в той же час має потужнішу систему для використання енергії світла. Хлорофіл може скомбінувати енергію, отриману від двох фотонів світла, разом, щоб заправити потужну цукросинтезуючу машину. Отож, в ході еволюції серед світлозбиральних систем зелена перевершила пурпурну. І ми бачимо результати цього змагання щодня навколо нас. Я маю на увазі, що на зелений фотосинтез припадає понад 99,9% природної продуктивності на Землі. Але чи зробила фізика і хімія зелених такий результат неминучим, або ж це випадковість? Чи є десь у галактиці планета, де домінують пурпурні рослини? Ми не знаємо, але нам відомо, що тут на Землі сильні сторони хлорофілу переважують його недоліки. Для нашої планети, принаймні, це не найгірший варіант –